сьогодні я вже в Рогів трішки відійшла від свого, від своєї, скажімо так, застуди. Мені вже краще набагато. І сьогодні я піду на пару. Я хотіла вам дещо розказати. Якщо ви читали книгу «Їж, люби, молись», так? Ні, «Їж, молись, кохай» Елізабет Гілберт, то ви, напевно, знаєте, про що я зараз вам скажу. Якщо ні, то, можливо, раджу вам прочитати. Це, звичайно, що такий бестселер, якби більшість людей вже його читали, ні, то чули про нього. Чи особливо завдяки тому, що ще й він написаний на основі цієї книги. Так ось, там є такий момент, що жінка, в основному, яка пише про себе, про цю свою історію всю, вона вирішує взяти відпустку на 9 місяців і поїхати в 3 країни, які в неї асоціюються з певним словом. Наприклад, вона їде в Італію, в Рим, пожити там 3 місяці, де вона хоче насолоджуватись культурою, смачно їсти і взагалі мати один певний вид свого життя, скажімо так. Це певний етап життя. Потім вона їде в Індію, там, де асоціюється слово «змолитись», тобто вона хоче там пізнати свою більше духовенську свою сторону, свою якусь певну моральну, можливо, медитувати. В основному все заключається в слово «молитись». А потім вона їде в Індонезію, на Малі, щоб пізнати слово «любити». Кохати, любити. І там вона буде насолоджуватись саме життям. І мені здається, що це навіть кохати не лише про саме якусь до іншої любові, до іншої людини, а в загальному до себе, до природи, до в загальному цілого світу. Але чого я вам про це розказую? Я вам розказую це, щоб сказати про саме період, коли вона знаходиться в Римі, в Італії. Це ось ці перші 3 місяці. Вона має там дуже цікаву історію зі своїми друзями, обговорюючи інших італійців і всі міста. І там є пролунала одна така фраза, точніше, не знаю, не пролунала, тому що я почитала її. Там була написана одна така фраза, що кожне місто має своє певне слово, асоціюється з певним словом. І це слово – це те, про що люди думають в цьому місті. Тобто, на чому вони сфокусовані в цьому місті. Що зазвичай в їхніх думках є, коли вони живуть тут. І якщо твоє зараз внутрішнє слово не співпадає з тим, яке асоціюється з цим містом усіх людей, тобто, наприклад, коли ви можете навіть самі задуматися, наприклад, в якому місті ви живете, яке слово вам перше спадає на думку, про що люди тут думають, і подумати, чи воно з вами асоціюється. Рим в них асоціюється, багатьох італійців, це таке кохання. Це дуже палке кохання, навіть деколи вульгарне кохання. Але більшість людей, які там ніби знаходяться, вони про це думають. І якщо в тебе не співпадає з цим, слово твоє внутрішнє не співпадає зараз з тим, щоб бути такою дуже шальною, такою, якщо не бути такою дуже, я не знаю, дуже відвертою і любити кожного, не надіюсь, ви розумієте, про що я говорю, то вам не некомфортно в цьому місці. І я зрозуміла, наприклад, для себе, що Катовіце для мене – це місце таке, яке асоціюється з родиною, тому що в основному люди там не думають про вечірки, тому що в Катовіцях немає де особо проводити час такий студентський. Люди, навіть студенти самі по собі, вони не особо приділяють увагу тому, щоб йти кудись відпочити на якусь вечірку, а більше думають про те, як швидше повернутися додому, як добратися. Тобто це таке більш місто, таке, яке також насичене певною роботою. Дуже багато фірм є, різних шкіл, садочків, також парків, в принципі. Тобто все для комфортного життя, будувати сім'ю, для комфортного життя сім'ї. Тобто є де відпочити, є де працювати, є де вчитися дітям. Все навколо цього пов'язане. І хоч я намагалася знайти себе в Катовіцях, і мені навіть це трошки вдалося, то все рівно зараз з моїм внутрішнім станом, з моїм словом в голові, воно не все вставлено, тому що в мене зараз в голові немає слова родина, сім'я, в плані не своєї сім'ї, яку я маю, а в плані будувати свою сім'ю там. То, ну, говорячи за себе, я в цьому місті,
можу зробити щось, що мені буде в ньому комфортно, але я не досягну максимального ефекту, тому що в нас є ось цей дисонанс. І сидячи зараз на терасі, на балконі, я дивлячись на Катанію, відчуваючи усі ці звуки, шум цього міста, я розумію, що мені зараз Катанія співзвучна з моїм словом. Я не знаю, яке це слово наділити. Я, до речі, починаю питати місцевих, з яким словом в них асоціюється це місто. Тому що моє перше враження з цим містом, слово може не співпадати з тим, яким словом наділять місцеві. Я питаю, запитую, і наразі мені все, що вони говорять, дуже співзвучно з моїм зараз внутрішнім станом. Тобто мені це місто подобається. Подобається тим, що воно має такий історичний вайб трішки, воно має історичну атмосферу. Тут дуже цікава історія цього міста. І тут воно живе як і класичним життям, так само і нічним. Не завдяки тому, що... Теж в основному завдяки тому, що італійці зазвичай люблять нічне життя саме... пізно піти повечеряти, пізно закриваються певні якісь заклади. Тобто це є баланс між тим, що між класикою і сучасністю, між історичним вайбом, але між і таким нічним життям, між спокоєм, тому що є море, є Етна, цей вулкан, де ти можеш поїхати, ти можеш просто, не знаю, насолоджуватися шумом моря. І також між шумом міста, між тим, що тут увесь час якийсь шум відбувається, увесь час якийсь рух відбувається. Ось це мені надзвичайно подобається. І я розумію, що, можливо, ось такий баланс цього всього поєднування-непоєднування в цьому місті трішки зараз позвучний з моїм. І я максимально хочу насолоджуватися кожним моментом. Скажіть, будь ласка, в коментарях, можливо, чи в загальному, чи подобаються вам мої такі розмовні відео, навіть не те, що відео, а такі вставки в лозі, коли я з чимось з вами ділюся, можливо, з якимись ідеями, які я прочитала, взнала, чи своїми якимись думками про те, яке тут життя, як я себе тут відчуваю, можливо, про історію міста. Бо якщо вам таке буде цікаво, я буду більше вставляти, тому що якби ділитися своїми думками не завжди то просто. Але якщо справді, то мені дуже, я дуже ціную те, що ви тут зі мною, що у вас чим раз тим більше стає. І я справді хочу, щоб в нас була така атмосфера між вами, як за чашечкою кави, як при розмові з друзями, щоб я з вами чимось ділилась, щоб ви мені відповідали в коментарях. І це дуже класно. Правда? Так, я вже допиваю каву і біжу на навчання, тому що мені здається, що я запізнююся. А точніше не запізнююся, а на секундочку, а затримуюся. Тому що тут замітила також. Навіть викладачі, коли по 8-й годині починається заняття, вони ще чекають 15 хвилин, хоча вони вже є на місці, як вони все рівно ще чекають 15 хвилин, тому що, можливо, хтось інший затримається. Це так, знаєте, це теж трішки мій вайб, тому що якби в Польщі, в Україні 15 хвилин пройшло, всі розходяться, тому що викладача немає, якби 15 хвилин законних, запізнився, все, заняття відміняється. А тут навпаки, викладач чекає такий, прийшов він вже 15 хвилин, тут такий, ну, ще почекаємо 15 хвилин, тому що це ще дозволено. Типу, всім дозволено запізнитися 15 хвилин. Я це дуже також співзвучно збоїв, тому що я вважаю, що до 15 хвилин ти затримуєшся трішки. Десь, можливо, ти, не знаю, можливо, щось сталося, можливо, світлофор якось попав на саме червону лінію. Можливо, не встиг каву допити, можливо, щось, ну, щось, що... Цих 15 хвилин тобі дозволяють встигнути, не спішитися, не бути роздратованим. Ось. Більше це вже трішки не помага, я вважаю, тому що 15 хвилин, більше 20-30 хвилин, ну це вже, знаєте, це вже трошечки, це вже ти не затримався, ти вже сюди спрямовано запізнився. Ось так. Ось вигляд, я тут тримаю каву. Шум міста.
я зараз хочу посидіти, повчитись трошки і попрацювати. Ось тут мій ноутбук, ось тут катання. Вже сонце не так пече, тому можна сісти, подивитися. Ой-ні-ні-ні, заглушу. У мене тут сидить українська музика. І щоб жодні авторські права не були порушені, краще виключу. Ось така атмосфера. Всім привіт, я зараз йду зустрітися з Діаною, і ми підемо на вінтажний ринок. У мене голова мокренька, тому що я якщо її помила, але думаю, що це нічого страшного, вона швидко висохне. Мені взагалі дуже подобається, як я сьогодні вдягнута. Адже це такий ніби а-ля офіційний стиль, але при тому доповнено такою сумкою, більш спортивною, таким топіком. І тут є такий ще класний елемент. Це колись мама робила такі теж речі, вишивала такі медальйонки. Дуже красиво, мені подобається, завжди з собою два таких маю, щоб якщо що, доповнювати. Очі як виділяються. Всіх там вже тепло, мені вже так хочеться. Стою, чекаю на Діану. Перше, я думала, що я запізнюся, але я ще чекаю. Для мене це нормально, тому що я така, ой, некомфортно запізнюватися. Та, так, я чекаю ще. Так що, таке. Дивіться, яка тут пальма красива. Естетика? Це щось цікаве. Мілано. Цікаве по скільки. Тут ми. Мені це прям дзеркало подобається. Це полироїд. Це старий полироїд. Клас, цікаво, скільки він коштує. Мамочки! Напробувалася.
вже йду назад додому. Попробую десерти, нічого не купила, так що іншим разом покажу, якщо щось куплю. Тому що цей головний ринок, який всі дуже хвалять, мій якраз в неділю закритий. Тому на нього іншим разом схожу. Сказала, що я вже за 3 хвилини буду. Клас. Куди ми біжимо? Точніше, куди я біжу? Я біжу зараз в театр. Сьогодні буде якась музична саме вистава. До речі, вдягнута я така більш все класична, але за моментами такого вінтажу. Сьогодні доволі незвична ситуація, я, виявляється, перепотрувався заняття, і на сьогодні я на все запізнилася. Але так як вже вийшла, то вирішила піти в якийсь студентський кафе, трошки повчитися собі самі і зробити якийсь план-графік, щоб я орієнтувалася і не забувала. Працювати, трішки, можливо, хочу італійську і підписуйтесь на ваші коментарі в Ютубі. А випишіть вже під цим новим відео, я вам теж буду дуже рада відповідати, якщо ви маєте якісь питання, або просто вам подобається відео, чи не подобається, все пишіть. Це я прикупила для рук, для боксу, тому що завтра піду знову на тренування. Знаєте, це щоб замотувати руки, еластична така лента, я не знаю, як це правильно називається по-професійному, щоб нарешті мої руки були не побиті. Я нарешті прийшла вже додому, я була в кав'ярні, я вчилася трішки, я навіть більш систематизувала собі більш мої тижні. Як вони в мене будуть виглядати, на що я буду ходити, і то я купила собі ось таку ленточку, типу, щоб перев'язувати руки. Я hand wraps, якщо я добре читаю. Подивимось, зараз гляну ще відео, як правильно це вміти робити, як це правильно перев'язувати, щоб в мене не були побиті руки.
адже це вже майже зажило. Видно, що правою я все-таки більше била. Але в загальному я дуже рада, тому що це буде означати, що я частіше буду туди ходити. Клас! А зараз дуже жарко, я хочу відкрити вікно, але якщо я відкрию, буде дуже гучно, тому я щастенько вам запишу відео і відкриваю вікно і сідаю вчити італійську, а також вдаватися до інших певних предметів, і тоді буду бігти в спортзал. Ось так виглядатиме сьогоднішній мій день. Тільки що була в спортзалі, це вже йду, тому що він тут закривається доволі швидко, 9:30, і вже, в принципі, 9:50. Біжу додому, я така втомлена. Тобто я сьогодні, мабуть, через те, що давно вже не займалася, мене просто все болить. Але клас, мені це подобається. Є, значить, відчуття того, що ти позаймався. Мене тут не видно? Такий вже контент. Йду я, йду, і тут бачу, що хтось залишив такого котика статуетку. Прикольно? Він тут щось пильнує, напевно. Ой, блін, аж стрьомненько взяти її. Ось такий котик. Прикольненький. Ой, дивіться, у нього ще лапки такі прикольні, милі. Добренько поставимо. Нехай пильнує нам тут дорогу. Головне, щоб не перебігав. Тому що, до речі, італійці доволі суєвірні люди. Вони вірять в ці чорні кути. В них теж є така прикмета, якщо перебіжить. Обходимо різними дорогами, тільки не ту, яку перекнув котик. Також пусті відра, пусті якісь пакети, все-все-все, це не є. І ще друге, дуже багато машин, тому що я йду. І ще є одна така прикмета, коли ви чокаєтеся стаканчиком, кажуть, я це знаю, бо я на Еразмусі. Коли ви чокаєтеся стаканчиком, треба щоб не було цей звук такий цінь, а спеціально типу, вдарятися рукою об руку, тому що інакше це погано про мене. І є люди, які прям дуже суєвірні, а є лише, які вірять такі, типу, скажімо так, базові. Базові, які є всюди. Цікаво? Ну ладно, що сьогодні з вами поділюсь одним. Взагалі в мене зажила рука, я вам це розказувала, що я їх поранила на оцих всіх своїх спортивних заняттях. І вона у мене не зажила, я спеціально купила бинтики, ну нарешті. Нарешті в мене будуть справді ручки такі, знаєте, ніжненькі, все класно буде. І що ви думаєте? Сьогодні, виявляється, брама закривається швидше в університеті, і ти вам повинен все проходити, або просто перестрибувати браму. І я, як звичайно, і інші італійці, послідувала прекрасному прикладу. Тобто я почала перестрибувати цю браму. І, коротше, я собі трошечки поздирала шкіру. Тому що це ти перестрибуєш через бетон. А плюс ще після тренування, коли тебе все тіло просто болить, ти такий трошечки не маєш сили. І ти такий, оп! Так що в мене тепер трішки здерті руки через те, що я економлю час. І не, якби, не обходжу цілий універ, а просто, так скажемо, скорочую шлях. Сьогодні я вирішила взяти з собою сніданок на виніс. Я зготувала собі каву і купила піцетту і круасан. Книга. У мене є італійська з собою. Так що почитаю зараз, посиджу в такий фенсі інстаграмний пінтерський сніданок. Але чому? Тому що, блін, життя складається з деталей. Ось тут так красиво. Тут цілий парк. О, не добре, тут не видно особи його. І сніданок такий. Тут я казала вже, що взяла круасан. І тут дуже гарно виглядає оця піцетта. Музика.
цю книгу я отримала в подарунок. Я її сама не купляла, я хотіла собі купити книгу, але мені подарували, тому я вже відкладається покупочка. Там Етна, вулкан Етна. Послухала, до речі, зараз слухаю книгу Ліни Костенко «Записки українського сумасшедшого». Дуже цікаво, правда, депресивно, особливо, коли розумієш, що ця книга була написана ще швидше. І, можливо, ти жив у якійсь ілюзії. Я дійшов в ілюзії, я думаю, я була ще таки мала, тому взагалі не цікавилась загальному політикою. Але зараз читати, слухати – це дуже важко, але я думаю, що все-таки потрібно. Без нього не вижити. Сьогодні якась піца з тунцем. Дуже багато цукру, я навіть не знала. І це такий аперитивчик. Я вже біжу додому, вертаюся з їдальні. Ось тут в мене піца, тому що я сьогодні не з'їла. І я сьогодні була в другій, не там тій, що завжди ходжу. І там можна брати з собою на виніс. Бо я взяла, щоб не викидати. Сьогодні я біжу в Walmart. Це такий локальний ринок, на який я буду купляти не продукти, а буду купляти одяг. Хочу знайти щось таке більш вінтажне, красивеньке. Подивимося. Я люблю такі місця, тому що там можна знайти справді унікальні якісь речі, а не те, що носять зараз всі. О, май гад, теж. Кати. 2 євро, бро. Так насміялась, що мене зараз аж живіт болить, але біжу додому, я вже сьогодні не встигаю на скалолазання, але біжу вам відео якесь нове змонтувати, зробити, і потім ввечері вже піду в спортзал. Що в мене на голові? А купила я дуже смачні якісь фрукти. Прийду, розкажу. Все додому, тому зараз покажу, що я купила на цьому маркету, а саме які овочі. Фрукти, овочі я не купляла. Значить так, вони мені собі купували ще ці пакети такі, щоб нічого не повилітало. Але я в основному взяла полуницю. Я дуже люблю полуницю, для мене це найкраща ягода, яка просто може... Добре, полуницю і лохину. Тому я... Блін. Ой, зараз секундочку, я це зараз витягну. Ось так вона виглядає, ця полуничка. Ну, я знаю, багато... Доволі мало, як на мене, але це зараз лише починається сезон, тому вони ще так особо не... Хоча ні, багато продають, але це лише починається. Вона так смачно пахне. Не як в магазині, такими хімії, а навпаки, так як на городі, таким дуже насиченим запахом.
А також взяла ось таке. Це в нас не мандарини, це в нас інший вид таких фруктів. До речі, я напишу, як вони називаються, тому що я не пам'ятаю. Я взяла кілограм і заплатила, вроді би, за це євро. Це один кілограм. Ні, я взяла на євро. Це було десь більше, ніж кілограм. Один кілограм коштував десь 65 центів. Зараз я вам покажу в розрізі. Тим більше, що я хочу її теж спробувати. Це ось така апельсинка. Точніше, це не апельсинка, я вам тут пишу назву, яка вона називається. Вона дуже солодка. Вона така червона. Так що скоро вже почну об'їдатися різними овочами, фруктами. Додаю до своїх лимонів. Вони в мене ще живуть. Так. Те, що вони так погано, типу, можливо, десь виглядають, це взагалі не показник. Тому що ми знаємо, що найважливіше, щоб було смачно, а не щоб красиво виглядало. Щось в мене композиція не поміщається в цю одну тарілку. Ой, без різниці. Буде так. Просто збоку стояти. Так що в мене поповнюється моя стіл з фруктами, мій поповнюється. Також полуночку. Буду зараз. Як вам така естетика? Це людина, яка ніколи не бере з собою парасолі. І зараз мокне. Але з іншої сторони це прикольно. Мені якраз жарко було. Я прийшла на сквош перше. Тут були кавані. Я вперше дуже-дуже, навіть трішки хвилююся. Маю мене власне, що це тут відбувається. По-друге, в мене сьогодні буде день заняття з тренером. І я дуже хочу, щоб ми порозумілися англійською. І по-третє, мені зараз дуже швидко змінити одяг. Ці всі вам потім поділюся. Все, біжу, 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 біжу. Взнавати, грати. А, нарешті, нарешті. Я дуже щаслива. Подивимося, як піде. Я червона дуже сильно, я втомилася. Мені дуже жарко. Але в мене багато чого получалося, тому мені це надзвичайно подобається. І вау, це було класно, це було класно. Я грала вдруге в своєму житті. І мені сказали, що я дуже хороша, як новачка. Тому це, звичайно, мене змотивувало. І реально у нас вийшло грати. Тобто ми не були лише якісь справи робили, ми прям грали. В певних моментах забивали їм голи. Це було прям класно. Перший день біжу на пляж. Я не знаю, як буде, чи не буде за холодно. Але надіюся, що не буде за холодно. Бо я вже все, повинна вдягнути. І я хочу купатися. Жарко, мені. У мене тут купальник і посуха. І мені жарко. А тут я вдягла. Вже тапочки. Ну так, вітер трошки є прохолодненький, добренько. Але все рівно, як на кінець березня.
тут треба таке зробити. Мені вже не жарко. Взяла ось таку книгу в бібліотеці. Це створили українці, які тут давно вже проживають. Вони спеціально закупили багато книг, проводять тут уроки української мови для маленьких діток. І в них є така міні-бібліотека. І я от взяла собі ось таку поезію авторки Оксана Лозова. «Час не минає». Мені дуже подобається ось, наприклад, цей вірш. І сиджу на балкончику, читаю. Хоч виглядає пасмурно, але повітря таке, не знаю, мені подобається такий запах повітря, коли ніби ось-ось буде дощ, але його немає. Сиджу, читаю книгу. Ось так сидячи, мене трохи розбирає на філософію, на психологію, подумати. Все перед дощем. Вони тримають квіти. Прикольно? Я зараз йду до церкви на Пасху, бо сьогодні четвер, і в Італії в четвер Пасха. Ще й при тому березні. Я не маю з собою жодного кошика, і навіть більше я хочу туди піти, щоб побачити церкву дуже красиву. Всередині, тому що вона зазвичай закрита. А також тут в основному немає традиції готувати якісь кошики чи щось там у дусі. Більше закупити шоколадне яйце і піти. Подобається свій макіяж. Я поділюсь з вами в своєму влозі те, як я записую відео. Це зазвичай в мене такий листочок, на якому я пишу собі головні тези, що я хочу сказати в в'язовлозі, чи коли розказую щось про мамині іграшки, на які деталі мені варто звернути увагу, на які можна опустити, припустимо. Хоча я не вибираю, які деталі я опускаю, я просто забуваю про щось сказати, і воно само собою так виходить. Але в загальному я намагаюся не користуватися листочками, тому що мені більш подобається цифровізований формат нотування. Але в мене зараз поламався ноутбук, тому я не можу оце тримати біля себе ноутбук і така показувати, ось тут я нотую. Це все відбувається тепер на листочку, мені дуже некомфортно, тому що я набагато повніше пишу, ніж друкую. Тому процес знімання відбувається ще довше. І плюс, за рахунок того, що чому
своє виправдання можу сказати, чому не виходив так довго влог. Це через те, що в мене справді поламався ноутбук, і я не можу його забрати дуже довго з майстерні. Але скоро очікуйте дуже багато нового контенту, тому що я все буду намагатися нас догнати. У мене дуже багато матеріалу, який я вам хочу показати. Це будуть виходити дуже великі, довгі, насичені влоги. Ми повинні бігти, тому що запізнимось на автобус. Now we're singing about love and all the things we had. We are up, we are down, but we're never giving up. The colors on the way and you find me. I will do the same for you, trust me. Now you love me is a power. Stay here 24 hours, baby. Think about me now and I'll give you everything you want. Find me. I will do the same for you, trust me. They love me as a bar.